Миколаївці вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні. В Миколаєві під час прес-конференції обговорили, наскільки ефективною є система пробації. Добрий день, в ефірі новини на Йомиколаїв, студії Світлана Кльосова. До Дня Героїв Небесної Сотні у Миколаєві відбувся мітинг та покладання квітів. Загиблих вшанували хвилиною мовчання. Відслужив молебень отець Володимир. Святий Боже, святий, крепкий, святий Масадзвий, помилуй. 16-річний Максим Струс, студент одного з миколаївських ліцеїв, говорить, на мітинг прийшов з одногрупниками. Нас згуртували, щоб ми сюди прийшли, але ті, хто не хотів, ті залишалися навчатися. А багато хто захотів почтити пам'ять і приїхали сюди. Для мене це як проявити повагу до Небесної Сотні. І ми прийшли сюди, щоб почтити просто повагою, щоб не забувати їх. За словами начальника поліції превентивної комунікації Олексія Цепка, на захід прийшло близько 200 людей. Порушень не виявлено. Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаєві відбулася прес-конференція з приводу 5-ї річниці прийняття закону України про пробацію. За круглим столом підбили підсумки діяльності підрозділів області. Чи ефективною є система, коли засуджених не позбавляють волі? Далі з матеріалу. Перший раз був судимий, що в ранньому. Вперше я був засуджений ще в ранньому віці. У мене більше 11 судимостей. Двічі я відбував реальний термін покарання та багато разів стояв на обліку в пробації. Я раніше жив неправильним життям і розумів, що воно котиться вниз. Восени спливає його 3-річний термін покарання. За цей час хлопець розповідає, покінчив зі згубними звичками та влаштувався в житті. Без крадіжок та шахрайства, за які притягувався раніше. В пробації Артуру допомогли з документами. Каже, якщо б не реформа, змін не було б, адже оточення у в'язниці цьому не сприяє. Я розумію, що чоловік, який знаходиться не на пробації, то в неї є шанс. Я розумію, що людина, яка перебуває на пробації, дійсно має шанс змінитись, реалізуватись. Тому що та людина, яка потрапляє до в'язниці, цього не зробить. В'язниця не змінює. Це лише відтягнути час. У мене є сьогодні робота, я менеджер з продажу авто. На сьогодні у мене є кохана дівчина, у мене є щасливі батьки. Моє життя зазнало кардинальних змін. Це не уникнення відповідальності, а баланс між покаранням та потребами правопорушника, кажуть за круглим столом. Найбільша кількість засуджених в Первомайському та Вознесенському районах області, а також в Центральному та Заводському районах Миколаєва. По статистиці, за минулий рік у нас пройшло по облікам 4622 особи. З них більше 90% – це особи, засуджені до покарань, не пов'язаних з позбавленням волі. Ще 10% осіб – це особи, притягнуті до адміністративної відповідальності у вигляді громадських або суспільно-корисних робіт. Олексій Теплов говорить, державі пробація, як один з європейських методів, обходиться в 10-12 разів дешевше, ніж ув'язнення. Особа, яка порушила закон і десь, можливо, один раз оступилася, до неї необхідно навпаки йти з поміччю і всіляко сприяти тому, щоб ця особа повернулася в суспільство і не становила загрози, перш за все, нам і суспільству. Запобігають вчиненню нових злочинів і серед неповнолітніх, яких на обліку станом на 1 січня поточного року 31. Як хлопці, так і дівчата. Більшість засуджені за тяжкі злочини. Кожен з них може взяти участь в пілотному проєкті «Програма відновлення для неповнолітніх». Сам проект полягає в тому, що до неповнолітніх, які вчинили вперше злочин невеликої або середньої тяжкості, застосовується процедура медіації спільно з потерпілою стороною, і потім неповнолітній у разі примирення з потерпілою стороною проходить програму ресоціалізації і отримує шанс бути звільненим від кримінальної відповідальності.
Сприяють засудженим і у підготовці документів, працевлаштуванні та лікуванні, зокрема й громадські організації з залученням іноземних донорів. 55 клієнтів пробації за нашою допомогою соціального супроводу у співпраці ми працювали з громадським формуванням «Сокіл», дійшли до лікаря, уклали медичну декларацію, отримали медичну послугу, доступ до медичних послуг. На мій погляд, що в тій попередній системі кримінально-виконавчої служби це було б неможливо. В ході цієї комплексної роботи протягом 2019 року нові злочини вчинили менше 2% із загальної кількості засуджених. Серед них – жодної неповнолітньої особи. Катерина Максименко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Вимірювання вологості, тиску, температури та пилу. Миколаїв запустили проєкт громадського моніторингу якості повітря. Це перша станція моніторингу якості повітря «Мірій дій», яку встановили на провулку Корабелів-2 у Миколаєві. Ця станція працює в режимі онлайн, передає усі дані на мапу «Екосіті», говорить менеджер проєктів організації «Мірій дій» Володимир Ковальський. 14.47 – це показник, і 14.48 – це реал-тайм. Показники, курсор. 2,5 мікрометри – це пил, одна фракція варіант, і 10 мікрометрів – це друга фракція. Температура, вологість, атмосферний тиск. Для того, щоб побачити, в якій ми зоні проблемності, зелененький зверху – це добре, червоненький знизу – це погано. Що у нас там? От зелененькими зафарбовані цифри. О, все нормально. Володимир Ковальський говорить, пристрій оновлює показники якості повітря щохвилини. Ми не можемо просто брати, дивитись на дані в синоптику, на їх прогноз, наприклад, або Гісметіо. Там вказують абсолютні, максимально віддалені від тої якості, що ми, так би мовити, вживаємо тут. Біля дороги на висоті 1,5-2-3 метри – це інші показники, в тому числі пиль. Це не абсолютні показники, це відносні показники. Тобто я бачу динаміку, що того дня було гірше, цього ще гірше. Я можу зробити припущення, що от завтрашній день ще буде гірше, ну, доки така, наприклад, погода триває в Миколаєві, від асфальта йде гаряче повітря, завжди вверх, піднімає пил. Кирило Ющишин – співзасновник організації «Мрій дій». Чоловік говорить, станція моніторингу почала працювати з 18 лютого у тестовому режимі. Вартість такого пристрою складає 1211 гривень. Гроші були взяті з членських внесків учасників їхньої організації. Кирило Ющишин говорить, придбали пристрій в Івано-Франківській громадській організації, яка займається моніторингом якості повітря. Максимальна похибка показників такого пристрою – 10%. Одна справа, коли ми просто дивимося очами і про це говоримо, а інша справа, коли ми маємо якісь виміри можемо прикріпити до цієї проблеми вже якусь математику, скільки цього пилу, чи дійсно він в критичних концентраціях або ж не в критичних концентраціях. Тому цей громадський моніторинг, він саме його завдання – це привернути увагу до проблеми кількості бруду в повітрі, яким ми дихаємо. Тут є вся потрібна інфраструктура, але це дуже хороша позиція для виміру, бо, по-перше, через дорогу лікарня, тобто тут велика концентрація людей. По-друге, тут живуть люди, це... І по-третє, це напівпромисловий район, саме ця частина Заводського району. Да? І тому тут ми будемо бачити вплив, в тому числі техногенний. Начальник управління екології департаменту житлово-комунального господарства Віталій Перебейнос говорить, норма граничної допустимості концентрації пилу – 0,15 міліграм на метр кубічний. Середньомісячні концентрації пилу в атмосферному повітрі у 2019 році не перевищили цієї норми. Чоловік каже, цвітіння амброзії, тополі, автомобілі – це одні з чинників, які впливають на кількість пилу у місті. Маса автомобілів, які...
Маса автомобілів, які прибувають до нас в місто, перевищує більше 700 тисяч автівок. Це дуже велика кількість автомобілів, дуже велике навантаження на інфраструктуру міста, і вони є головним джерелом забруднення атмосферного повітря на даний момент. Розглядаємо питання про те, що у нас в основному ті тополі, які у нас висаджені в місті, мають вік понад 45-50 років. Тобто це критичний вік для даних дерев. Розглядається питання про ліквідацію даних дерев та за обов'язковим висадженням нових, які не несуть за собою алергену. Кирило Ющишин говорить, в разі вдалого тестування пристрою у майбутньому планують закупити близько 20 таких станцій моніторингу повітря, які встановлюватимуть в інших точках міста. Олександр Гресь, Василь Філімон, новини на Суспільному, Миколаїв. Це була остання новина випуску. Наступне вмикайте о 17:00. Бажаємо гарного дня!